Наступна історія про героя, який, попри важке поранення та візок, знайшов собі сили жити далі. Ба більше, обрав собі новий шлях. Історія незламності від Сніжани Судорук. Далі. Мій позивний – черешня. Черешня, тому що я з союзної батьківщини черешні, родом з-під Мелітополя. Євгену 46 років. Минулої зими він став добровольцем у складі 14-го окремого стрілецького батальйону Полісся, бився за Бахмут. Та у травні отримав важке поранення. Мені осколок залетів в бік і зупинився в хребті. У мене було таке враження, що мені половину одірвало, нижню половину, починаючи з пупка. Тобто, я не відчував взагалі ніг. Євгена частково паралізувало, нині він пересувається на візку. В загальному десь півтора місяця я взагалі нерухомо пролежав у ліжку. Позаду численні операції, лікування та реабілітація. Нині вчиться заново ходити, займається щоденно. Це вже недавно, десь з місяця, навчився їй замикати колені. Скажімо, півгодинки оце таке заняття. І вже боєць досяг непоганих результатів. Вдалося досягти збільшення опірних м'язів правої ноги, що дало змогу зробити ходьбу більш функціональною і в межах палати, і поза межами палати по рівній поверхні. До 50 метрів Євген на даний час може самостійно пересуватися. До всього підходжу з позитивом і я ж кажу, що сам намагаюсь робити все, що можу. Зараз військовий проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Його тут називають людиною-посмішкою. Він відноситься до людей, які будь-які удари життя приймають з посмішкою. Він скоріше буде підтримувати інших людей, ніж буде жалітися на свою тяжку долю. Омріяне бажання Євгена – знову ходити. Поки вільно рухатися дає змогу лише вода. Без води я ще не можу робити повноцінний шаг на праву ногу. А в воді я на неї спираюся, вже піднімаю, ставлю. Заняття в басейні, каже боєць, повернуло йому жагу до життя. Плавання стало для нього не просто спортом. Навантаження на спину, на прес – це дуже гарна реабілітація. Сам то з моря плавати я плавав, але іменно в басейн попав перший раз в Рівненському госпіталі. Професійно плаванням я не займався, тобто не було у мене тренерів, не було можливості. А це вже Євген вперше бере участь у змаганнях з плаванням. Головне участь тут, ви знаєте, я не тільки ще ранувати мені на результат плавати. Це відбір на чемпіонат України серед дорослих та дітей з ураженнями опорно-рухового апарату, порушеннями зору та слуху. Ветерани виборюють можливість представляти Рівненщину. Для них це привід, так скажемо, позмагатися. Перевірити себе, продемонструвати свою майстерність. Ми залучаємо їх, повертаємо в цивільне, так скажемо, життя. Ось допомагає їм розкрити себе, незважаючи на ті ураження і ті, так скажемо, травми, які вони набули. Євген подолав дві дистанції по 50 метрів вільним стилем і брасом. Результат – 2 третіх місця. Задоволення чудове, все гарно. Думав, не допливу, доплив, як бачите. Плавання не лише оздоровлює бійців, кажуть фахівці, а й допомагає соціалізуватися. А реабілітацію водою не замінить жоден тренажер. Коли вони займають місця, вони більше вірять в себе. Коли в них є режим тренування, в них з'являється ціль. Ціль для життя, для того, щоб займатися спортом, далі жити. Я рахую, що плавання – це альтернативи до плавання немає. Плавання – це перше, що треба робити. Для Євгена це не перші змагання. Він вже брав участь у всеукраїнському турнірі для військовослужбовців «Сильні України». Виборов перше місце у спортивному веслуванні. 5, 4, 3, 2, 1, Євген радіє своїм досягненням і сподівається, що його історія допоможе повірити у свої сили іншим пораненим бійцям.
Не треба нікому ні в чому сумніватися і завжди стараюсь підбадьорити хлопців і, грубо говоря, мотивувати їх на те, що навіть з такими пораненнями, як у мене, життя не закінчується, і можна жити, і можна чогось досягати. Побратиму як вас називають? Так і називають. Вишенька Черешенька, сміються з позитивом. Окрім невгамовного прагнення ходити, Євген Черешня має ще одну заповітну мрію – побачити рідних. Вони лишились на окупованій території. А для цього, каже військовий, треба відбити у ворога захоплені території. Тож це стимул якнайшвидше повернутися у Збройні Сили. Мати, тітка на окупованій території, сам родом з окупованої території. Тобто мені ще відвоювати, прийдеться рідну хату, рідну домівку. З Рівного з вірою перемоги та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.